На його дні затримали дві фури з кольоровими металами, які їхали з Полтавської області. Про це журналістам «Аверсу» стало відомо з власних джерел. Вантажні автомобілі належать фірмі «СС Транс», що зареєстровано в місті Решетилівка. Наразі слідчі ДБР провели обшуки транспортних засобів. Що цікаво, кримінальне провадження відкрито за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем». Поки що нікому не оголосили підозру ані на Волинській митниці, ані у ДБР. Провадження не коментують, посилаючись на таємницю слідства.